Портрет – особливий художній образ кожної людини. Сьогодні будемо говорити про портрети у виконанні чарівної дівчини, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Євгенія Руда, зустрічайте, модель, фотографка і художниця. І з собою принесла Женя ось такі чудові роботи. Ми зможемо насолодитися сьогодні цією красою. Я не знаю, портрети тут складно навіть назвати їх портретами, тому що тут намішано дуже багато різних технік. Тут є фентезі, тут є ідейний зміст, дуже цікавий. І кожну роботу треба розглядати довго. Я не знаю, скільки часу ви витратили на те, щоб намалювати цю роботу, але навіть дивитись на неї можна дуже довго. Жень, спасибо, рада вас бачити в нашій студії, рада, що ви прийшли, принесли з собою роботи. Справді, отакий зміст. Чому саме цей зміст вам довелося зображати? Чому не інший? Чому так? Що ви бачите в цих роботах і що ви хотіли показати ними? Спасибо, що пригласили. Дуже приємно знаходитися у вас в студії. Мої роботи створені мною, можна сказати, в такому фантазійному пориві, дійсно. Требования к жанру портрета старалась я соблюсти в работах своих, но и показать часть своего внутреннего мира, показать необычную задумку, показать современных женщин и раскрыть вот женственность и какую-то загадку в этих картинах, в этих работах. Ну, такие они сучасні, мне кажется, років на 50 еще вперед, навіть. Занадто сучасні, тобто такі от особливі, ось це можна сказати, і виконані в таких яскравих кольорах. От червоний, дуже багато червоного, сірий, такі яскраві, жовтий, зелений. Це теж, мабуть, такий внутрішній світ ваш, де переплітається багато чого. Ви в житті, хто от по життю, як би ви себе охарактеризували? Этот вопрос мне уже задают и мои друзья, и мои клиенты. Кто по жизни я больше, модель, фотограф или художник? Для себя я определила, что я все-таки художник по жизни. Также то, что я художник, мне очень помогает в творчестве и в другом, и в фотографии, и в работе модели, и в работе с другими моделями. Вот это творческое такое начало, вот момент создания, вот мне очень нравится создавать, и все-таки я художник по жизни. Це дуже добре. Коли людина вміє створювати, вона створить будь-що. Є, якщо смак, особливо так, художній смак, то і фоторобота, вона теж буде зовсім іншою. На неї буде цікаво дивитись. І, знаєте, багато фотографів скаржаться, і дуже шкодують, що вони не художники. Мені здається, що вам якраз все пощастило об'єднати. Ви вмієте бачити і вмієте створювати. І якраз це те, чого не вистачає фотографам. Чи часто вам доводилося домальовувати фотографію тоді, коли ви бачили, що можна там щось допрацювати? Да, так і є. Іменно художественний вкус мені дуже допомагає в створенні фотографій. І я опираюсь на то, когда я фотографирую, иногда у меня не хватало раньше технических навыков. И мне приходилось дорисовывать фотографии с помощью фотошопа, где-то дорисовать или поменять какой-то фон. Это стало занимать много времени у меня, поэтому я как бы для себя восполнила те незнания, как бы, навыков технических. И в данный момент я уже дорисовываю по минимуму фотографии. Стараюсь снять так, чтобы дорисовывать приходилось меньше, а рисовать уже непосредственно на полотне. Так, я зараз дуже хочу показати вам ближче ось цю роботу. Вона просто неймовірна, на мій погляд. Подивіться, як вона виглядає. Ну, якщо ми зможемо побачити її здалеку, то ми взагалі багато чого зрозуміємо. Тут вона дуже живописна, описано фантазійно, я би так її характеризувала, цікава, ну, просто надзвичайно цікава робота. Жень, а що тут зображено от з вашої точки зору? Ця картина була прототипом другої картини, яку я писала в 2010 году, но она была намного меньше размером. Картина называлась «Птицы уносят осень». Но там были тоже краски такие вот серые, красные, черные.
но мне захотелось ее повторить в большем формате. И вот в этом году, как раз было начало карантина, я написала эту работу. Мне хотелось соединить здесь и как бы начало весны, и краски осени, какие-то остатки, отголоски осени, и как бы снежные, холодные тона, вот здесь все соединилось, и немного птиц, какой-то динамики добавить, такой вот получился фантазийный лес. Просто неймовірна робота, все так поєднано, дуже багато білого, сірого і разом з червоним, ось воно так, знаєте, виглядає дуже загадково, хочеться дивитися, вглядатися, де там вода, так, які дерева, що там змішано. І насправді ці пташки, які ось такі легкі, дуже і ледь помітні. Коли ви сказали от назву, так, що ви собі уявляли, мені одразу стало все зрозуміло, тому що ці птахи, на які ти спершу не звертаєш увагу, от якраз вони потім доповнюють усю роботу. От якщо вам видно, ти до глядачів зараз звертаюся зверху, так, у нас зверху тут легесенько прописані пташки. От подивіться, як можна побачити ще їх. Вони летять, вони дуже чарівні. Жень, ну, насправді, кожна робота, вона повинна щось відображати, так, і давати не лише настрій, так, а вона повинна нам давати роздуми. І коли робота заставляє нас подумати, то це вже все. Це вже говорить про те, що і художник, і глядач, вони задоволені. Вони вже в чомусь одному працюють, можуть відпочивати навіть разом, так? Але вони цілісні вдвох. Так і ну, наприклад, або в трьох там, чи це може бути розраховано на велику аудиторію. Як у вас відбувається? Ви для когось одного пишете? Чи для себе? Чи для усіх? От що ви вкладаєте в роботу? Конечно же, я показываю свои фантазии и задумки. И я вкладываю сюда идею, которая, как мне кажется, найдет отклик у зрителя. И да, действительно находит. Я выставляю свои работы в соцсетях и на сайте на своем. И есть поклонники моего творчества, которые видят, иногда даже видят что-то больше, чем я вложила, и что-то другое. И они со мной делятся, и мне это очень приятно, потому что я как бы вложила одну идею, а люди дополняют своей фантазией что-то еще. И можно написать другую, да, уже иншу работу, так, на основе этих фантазий, які десь, можливо, з'являються. От тут, справді, оця робота, яка тут поблизу біля вас стоїть, тут все разом. Я не знаю, я бачу тут і око, і руки, і обриси тіла, ну, все поєднано, ну, і якийсь, знаєте, можливо, це може бути оком і водою одночасно, yeah, так? Тобто тут стільки всього, треба лише подумати, і в основі там, мабуть, є якийсь пейзаж, ось так. Так, да, на самом деле здесь зображена вода і отражение девушки в воде. Именно девушка с такой прической времен Людовика XIV, но она здесь не прописана четко, для того, чтобы оно было немножечко размыто и навевало зрителя на какие-то свои фантазии. Поэтому и также рукава такие, как рукава-фонарики, тоже не прописаны конкретно, не прописаны четко для того, чтобы у зрителя была возможность додумать. Чи вона сучасна, чи... Да. Це було там тисячоліттями, чи це, можливо, буде ще в майбутньому, і тут все переплелося, все пов'язалося, і ось так вийшло. Ви ще і модель, так? Да. Тобто ви можете позувати і в своєму житті багато чого зробили, для того, щоб ми теж мали можливість помилуватися такими класними роботами. Я вам допомагаю, ось така ваша творча діяльність, коли ви були моделлю і коли зараз вам доводиться теж когось знімати. Да, це дуже допомагає. Звісно ж, ізначально, прежде чем стати фотографом, я була моделлю. И это мне помогло работать в данный момент с моделями, показать им, как правильно позировать, раскрывать их. Бывают девушки приходят или первый раз на фотосессию, бывают они как бы стесняются себя, стесняются фотографа, своего тела. Моя задача их раскрыть, поработать с ними, можно сказать, даже немножечко как психолог, показать им, какие они красивые. И на своем примере, конечно же, я им показываю, как работать перед камерой.
і позірую, і підказую, і показую, як позірувати іноді буває. Ну, це дуже серйозне питання. Для багатьох дівчат воно і зараз не розкрите ще і не звідане. Бо коли з'являється камера, то дівчина перетворюється на ляльку, на кого завгодно, але вона перестає бути собою. Ось тут хотілося запитати вже вас більш конкретніше. Чи є у вас рекомендації, як налаштувати себе, як зробити той знімок, який би вам сподобався в першу чергу, щоб він також сподобався і фотографу, і тому замовнику, і взагалі глядачу, який буде потім дивитись на вас. Що вам потрібно для цього зробити? Для этого, конечно же, мне всегда на помощь приходит творческий поиск. Я, прежде чем получить какой-то хороший снимок, такой, который останется, можно сказать, на годы у человека, я непосредственно фотографирую и разговариваю с человеком. Через камеру пытаюсь заглянуть к нему в душу. Конечно же, через разговоры, через комплименты. Потом показываю также на камере, как получается сама модель. Я и даю какую-то уверенность. И вот через сам творческий поиск и плюс работу с моделью у меня получается раскрывать. Чаще всего к концу съемки это происходит, потому что вначале человек все-таки может быть напряжен и так далее. Це, знаєте, як у гарного журналіста, коли інтерв'ю, так, все найкраще з'являється вже потім, так? Тобто наприкінці, але можна і спочатку знайти теж. За що зачепити людину, щоб можна було по ниточці витягувати з неї те, що тобі потрібно. Так? Ось якраз та психологічна така складова, яка, можливо, з'явилася у вас вже так протягом довгих років, коли ви розуміли, як треба спілкуватися з людьми і чого вам не вистачало як моделі. Так? Тому що коли ти працюєш з фотографом, ти розумієш, от якби він тут мені підказав трошки повернути і покласти руку, зовсім інший був би знімок. Так? А він цього не зробив. І все. І ось зовсім не те вийшло, так? Да. Портрети. Ось такі гарні у вас є ще портрети. Женечка, покажіть нам тоді поближче, щоб ми ж всі могли подивитись на них, так? Можна? Да, звісно. Ой, тут як гарно. Это портреты шариковой ручкой. Нічого собі. Це все 2000... кулькова ручка. Да. 2001 рік. Це ви тоді ще почали займатися такою роботою. Класно. І ми бачимо, що дуже гарний знімок тут. Ну, я не знаю, це, мабуть, з фото. Да, так, це зроблено. З фотографії. Угу. Гарний знімок. І потім, звичайно, ви дуже класно його повторили. І так от кулькою. Ну, це, мабуть, ви сиділи день, це довгий процес. Працювали. Несколько тому, що... недель. А декілька тижнів навіть. Це спробується зробити. Це ж взагалі тут світло і тінь. Тут стільки... Про мальовок дуже тонка робота. Тонка, особливо там, де у нас шкіра, так? Да. Там взагалі, я не знаю, це треба тонесеньку ручку мати. Це скільки у вас терпіння? Да, это было много терпения, это было такое упорство. Училась в графической работе. И меня вдохновляли фотографии. Кто вас надихав? Фотографии. Меня вдохновляли фотографии. Именно вот хотелось добиться того эффекта, чтобы рисунок був похож на фотографію, поэтому использовалась чорна шарикова ручка. Дуже гарно. Жень, це ж неймовірно просто. Ви подивіться, як об'єм показано, наскільки світло і тінь працює. І тут все можна зробити. І знімок фото такий, так, правильно виставити, висвітлити модель, щоб вона сиділа так, як вам потрібно, так, а вже потім допрацювати. Жень, з приводу тих зараз, ну, таких, скажімо, прийомів, які використовують люди. От, наприклад, так, це фотошоп багато, так? Да. Зараз ми бачимо людей, які вже перетворюються на таких дуже схожих, однакових осіб, коли ти дивишся і не розумієш, що там немає всередині нічого. І ти розумієш, що можна було зробити інакше, і можна було показати з іншого боку цю людину, да, аби вона засвітилася і справді була би не такою, як усі. Але ж мода є мода. І доводиться і фотографам також, мабуть, використовувати ті прийоми, аби сподобалось. Чи ви часто можете і користуватися таким, чи ви намагаєтесь інакше ставитись до поставленої задачі? Скажу так, фотошоп – це, звісно, інструмент, це як
приправа в каком-то изысканном блюде. Главное не переборщить. Это можно приправить, это можно что-то убрать, что-то закрасить, докрасить, сделать какие-то интересные цвета с помощью Photoshop, так как это инструмент. Но я все-таки за естественную красоту. И Photoshop, если он применяется так, чтобы он не испортил человека. Потому что современные тенденции, конечно же, и соцсети, которые диктуют нам эти правила и эту моду, они немножечко искажают действительность. Зруйнували, мені здається, взагалі вони ту основу, на якій все було зроблено. І фотограф, якщо він був митцем, художник той самий, так, то вони змушені зараз зрушити з місця, піти зовсім в іншому напрямку і не створювати шедеври, а повторювати якісь, скажімо, ті заплановані, вже зашаблонені фотографії, які от заполонили все і скрізь. Да. І я теж проти, руками і ногами проти, тому що я не розумію, чому так. І мені хочеться, щоб кожна людина була індивідуальною, особливою, а так і є, ми всі різні, і хочеться кожного розкрити, показати з іншого боку. Жень, ну і наостанок, ось та робота, яку ми не до кінця її побачили, тому що трошки тут перекрита, вона цією, якщо можна отак її ближче розгорнути, показати зараз, щоб ми могли крупним планом побачити, так? Подивіться, наскільки цікаво зміст тут в цій роботі. Що тут? От розкажіть трошки про неї наостанок і будемо завершувати. Ця робота називається «Во мені много душ». Там така і навіть є надпись на латині. Це як про множество личностей, індивідуальностей в одній персоні. Що чоловік може бути різним. І от тут він як-то здесь действительно много девушек, но это в итоге один человек. Но он как бы и раздваивается, и расслаивается. И показывается, две, и три, что четыре. Что он может быть многогранным. Вот это скорее о том. Жені, ну я думаю, що це про вас, така дівчина, яка може бути і такою, і іншою, і третьою, і п'ятою, так? Але все це у вас в одній є. Мені дуже приємно, що сьогодні ми мали змогу насолодитися вашою творчістю. Я вам бажаю вдосконалення от настільки, спасибо, наскільки вам би хотілося, бо я знаю, що ви йдете вперед, і потім ті вершини, які далі стоять перед вами, ви їх обов'язково досягнете, прийдете до того результату, який вам потрібен. На сьогоднішній день це вже дуже високий, гарний результат, це вже те, що ви зробили, і ви теж можете пишатися своєю творчістю, але мені здається, що кожна людина, мабуть, вона іще хоче більшого, так, і хоче вдосконалюватися, особливо така амбіційна дівчина, як ви. Вам завжди мало, завжди чогось хочеться іще. Тому побажати лише того, щоб вам захотілося і щоб зробили ви усе можливе для того, щоб ті звершення, які ви собі запланували, щоб вони всі здійснилися у вашому житті. Спасибо большое. Дуже приємно. Буду старатися і творити далі. Звичайно. Будемо чекати ще нових ваших робіт, ну і, звичайно, вас у нашій студії, так? А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.